31 жовтня на календарі в ефірі програма «Час». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Урочисте відкриття сучасної ЦНАП у Хусті. Сесія Мукачівської міської ради – важливі рішення. Спалювання листя, покарання та альтернатива. Молитва молоді, прохання про мир. Верховна Рада заборонила вирубки у Карпатах. За законопроект номер 0873 проголосував 301 нардеп. Так, законопроектом пропонується встановити заборону на проведення суцільних рубок у гірських ялицево-букових деревостанах, суцільних рубок головного користування та будь-яких інших суцільних рубок у високогірних лісах, у лісах у лавинонебезпечних та селенебезпечних басейнах і у берегозахисних ділянках лісу в Карпатському регіоні України. Однак депутати дозволили вирубувати пошкоджені хворобами та шкідниками насадження і розробляти суцільні вітровали і буреломи. Також парламентарі запропонували розширити до 2030 року мережу лісових автодоріг із твердим покриттям у лісах регіону до 10 кілометрів на 1000 гектарів. Сьогодні відбулося чергове засідання депутатів Мукачівської міської ради. Приймали понад 30 рішень, зокрема у сфері соцзахисту, землі, комунальної власності та благоустрою. Також на засіданні прийняла присягу нова депутатка. Далі більше. На черговій сесії Мукачівської міської ради були присутні 29 депутатів. Одна із них прийняла присягу сьогодні. Це Діана Лучкова, представник партії «Відродження». Визнати Лучкову Діану Михайлівну обраною депутатом Мукачівської міської ради як наступну за черговістю кандидату депутата у виборчому списку Мукачівської міської організації партії «Відродження». Було розглянуто пропозицію про внесення змін у структуру та чисельність виконавчого комітету. Нашим рішенням про чисельність та склад ми визначаємо нову склад та чисельність органів Мукачівської міської ради з 1 січня 2020 року, а саме скорочення кількості штатних одиниць на 36 посад. Залишиться на 284, 12 з яких це посади, які відносяться до ОТГ, а саме виконуючого обов'язки староста, а також колишні секретарі. Також, згідно рекомендацій, згідно договору та корупційного законодавства, у нас має вестися в апараті міської ради сектор з запобігання корупції. Також керівник ММКП «Мукачівводоканал» Ігор Федорняк звітував про якість водопостачальних послуг і проблему цілодобового постачання води. Ще одна ділянка Мукачів буде підключена до цілодобового постачання. Наступною ділянкою буде від Небесної Сотні до вулиці Пушкіна. Ми хочемо до нового року скоротити нашу протяжність водозаборочного діла аж до вулиці Ярослава Мудрого на кольці вулиць Ярослава Мудрого, Пушкіна, в сторону вокзалу. Відтепер будуть прийматися радикальні міри щодо контролю оплати водопостачання. Відтак люди з великою заборгованістю з'являтимуться на місцевих білбордах. Відповідно до нового закону про житлово-комунальне господарство, після ми даємо термін місяць на сплату боргу, після цього буде повідомлення і припинено водопостачання і водовідведення. Щодо будівництва ЦНАПу, то 30 жовтня 2019 року закінчилася додаткова угода на виконання ремонтних робіт, а установа так і не введена в експлуатацію. Відтак, відділ капітального будівництва має розірвати угоду із виконавцем і накласти штрафні санкції на підрядну фірму. Підрядник не врахував жодних рекомендацій комісії, і виходячи з цього, комісія рекомендує звернутися замовнику, тобто відділу капітального будівництва до підрядника з повідомленням про ініціативу розірвання договору на підставі пункту 68 даного року. І рекомендувати замовнику, тобто ТКБ, надалі нарахувати штрафні санкції, передбачені даним договором, та проводити претензійну роботу. Було прийнято рішення про виділення більше мільйона гривень на подарунки до зимових свят дітям. Просимо затвердити дану програму. Обсяг фінансування програми 1 179 900 гривень. Закупівля подарунків для 17 000 людей. Депутати затвердили внесення змін до програми безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів. Пропонується збільшити обсяг фінансування програми в розмірі 100 тисяч за рахунок коштів державної медичної субвенції та відшкодування вартості інсуліну для хворих на цукровий діабет. Прошу підтримати. Також на сесії розглядали питання перейменування вулиць міста, передачі надання вилучення земельних ділянок громадян міста Мукачева та було зініційовано передачу державних сільськогосподарських земель у комунальну власність міської ОТГ.
Тим часом, поки у Мукачеві справа з ЦНАПом просувається неспішно, у Хусті урочисто відкрили центр надання адміністративних послуг. Електронна система управління чергою, зручний графік роботи, комфортні умови, а головне – широкий спектр надання послуг відтепер пропонує сучасний ЦНАП своїм клієнтам. Мої колеги побували на відкритті, тож далі більше. Замість напівзруйнованих гаражів, нова сучасна будівля, саме про такий центр надання адміністративних послуг вже давно мріяли хустяни. І ось після кількох років очікування урочисте відкриття. На офіційну частину завітали всі, хто готував об'єкт до запуску. Після вітальних промов та вручення сертифікатів працівникам нового ЦНАПу – офіційне перерізання стрічки. Приступили. Не так давно в цій будівлі відкрили сервісний центр МВС нового зразка, нарешті настала черга ЦНАП. Витратили на масштабну реконструкцію споруди, яка ідеально вписалась в архітектурний ансамбль центральної частини міста, близько 6 мільйонів гривень. Фінансування проходило за допомогою субвенцій частково державного бюджету обласного і відповідно однозначно, що це були кошти міського бюджету. І основна частина – це кошти міського бюджету. Привели до порядку прилеглу територію, місця парковки і так далі. Далі перший крок дихання цієї будівлі – це запустили роботу МРЕО. І зараз вже запускаємо відповідно життя і роботу центру надання адміністративних послуг. Також новий ЦНАП обладнали електронною системою управління чергою. За підтримки програми «Юліт з Європою» вдалося встановити в ЦНАПі нове сучасне обладнання та провести навчання персоналу. Учасниками програми могли стати об'єднані територіальні громади, міста, які вже мали ЦНАП, міста, які хотіли створити ЦНАП, всі органи місцевого самоврядування, які мали бажання і розуміння потреби власних мешканців в тому, щоб ЦНАП запрацював. І вони могли подаватися на програму для отримання цієї допомоги при умові, що вони готові відремонтувати адекватне приміщення за принципом відкритого простору, доступності для осіб з інвалідністю і забезпечити оті комфортні умови, які ми зараз бачимо. Наразі новий ЦНАП надаватиме 139 необхідних адмінпослуг, та вже зовсім скоро запровадять ще кілька оформлення та видачу закордонних паспортів, а також українських форм ID-карток. Послуги в нас юридичні, фізичні, реєстрація, речові права на нерухоме майно. У нас дуже популярна така послуга – реєстрація земельних ділянок, будинків. Відділ ДБК також з нами співпрацює, відділ архітектури і містобудування. Громадяни не будуть ходити по кабінетах, вони звертаються до нас, отримують талончик по електронній черзі і очікують свою чергу. Все, проплатити можна в терміналі, який нам Ощадбанк установив. Тобто людина заходить в строки, отримує свою послугу. Є миттєві послуги, є такі послуги, на які згідно закону треба чекати. Та головне відкриття нового ЦНАПу показало, що одна з найбільш успішних реформ в Україні – реформа місцевого самоврядування – починає діяти та давати результати. Кабінет міністрів України планує скоротити 18 449 співробітників районних державних адміністрацій. Про це у Фейсбук повідомив міністр Кабінету міністрів Дмитро Добілет, стверджуючи, що рішення про скорочення було непростим, але необхідним. Воно потрібне, щоб суттєво підвищити ефективність роботи державних органів. Ми скорочуємо штат районних державних адміністрацій на 18 449 позицій, повідомив він. За його словами, протягом останнього місяця була проведена велика робота по аналізу всіх функцій РДА. Всього в РДА нарахували 111 функцій за 11 напрямками. Кожен із цих напрямків вони розклали на атоми. До обговорення залучили всі профільні міністерства, а також співробітників ОДА і РДА. За його словами, співробітників, які потрапляють під звільнення, попередять про це за 2 місяці, виплатять всі компенсації. Кабмін буде шукати зі службою зайнятості нові робочі місця для звільнених співробітників. Міністерство інфраструктури планує передати Чопський залізничний вокзал у приватні руки. Крім вокзалів, у міністерстві пропонують зробити 4 автомагістралі платними. Зокрема, що стосується Чопського залізничного вокзалу, то його хочуть передати у концесію. Концесія – це договір про передачу природних багатств, підприємств, інших господарських об'єктів, які належать державі чи територіальній громаді, у тимчасову експлуатацію іншим державам, іноземним фірмам, приватним особам. Повідомляється, що така передача українських залізничних вокзалів дасть змогу отримати країні до 20 мільйонів прибутку. Разом із Чопським вокзалом пропонують зробити таку ж процедуру із вокзалами у Дніпрі, Миколаєві, Харкову, Хмельницькому. Крім цього, в Україні можуть з'явитися 4 платні відрізки дороги. Це стосується автошляхів М05 Київ-Одеса, але лише від столиці до Білої Церкви, М06 Львів-Стрий, М09 Львів-Тернопіль та М10 Львів-Краковець.
На Рахівщині вогонь знищив триповерховий будинок священника. Житловий будинок греко-католицької громади села Богдан вогнеборці рятували понад 6 годин. У ДСНС Закарпаття розповідають, що повідомлення про займання будівлі рятувальники отримали 29 жовтня близько 17:16. Через сильні пориви вітру на момент прибуття пожежників полум'я охопило площу 170 квадратних метрів. О 18:35 пожежу рятувальники локалізували, а тільки о 23:00 вогнеборцям вдалося повністю ліквідувати загорання. Рятувальники з'ясували, що осередком пожежі стала котельня, яка знаходилася у будинку, де проживала родина місцевого священника. 62 автомобільні шини митники вилучили у жителя Тячівщини на КПП «Лужанка». 30 жовтня на митний пост заїхав пасажирський мікроавтобус «Мерседес Спрінтер», водій якого обрав зелений коридор. Однак під час огляду мікроавтобуса митники виявили 62 автомобільні шини, які закарпатець не зазначив ні у митній декларації, ні при усному опитуванні. Так як зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, на мешканця Тячівщини складено протокол про порушення митних правил, шини вилучено до рішення суду. Вартість виявленого незаявленого товару потребує до додаткової оцінки із залученням спеціаліста-експерта. Клуби диму та їдкий сморід. Природа Закарпаття, що славиться чистим гірським повітрям, щоосені потерпає від спалювання сухого листя власниками дворогосподарств. А що вже говорити про здоров'я людей? Яку ж шкоду несе паління сухих рослинних залишків та як з цим боротися, дізнавалася Ярина Марків. З настанням осені в повітрі замість приємного запаху опалого листя відчувається їдкий сморід від спалювання сухих рослинних залишків. В пік паління повітря навколо стає важким і гірким. Таке багаття несе у собі загрозу для екології та людського здоров'я. Знаєте, що там взагалі довкіллю, атмосфері шкодить дуже сильно спалювання листя? Ми шкодить, так що? Здоров'ю шкодить. Ну, можете? Ця машина ходила, бо забрала, ні до другої, а так не годіли. Ну, а на добриво? Прикро, що палії не розуміють користі опалого листя та сухої трави. Адже його можна використовувати як добриво, а залишки деревини є відмінним засобом опалення. Ось, до прикладу, в Дубовому місцеві активісти організували вивезення листя для подальшої його переробки на компост. Ми тут постійно селищна рада організовує, щоб опалювання в нас не було по вулицях, по дворогосподарству, по всьому селищі, того, що ми то розуміємо, що то екологічне захворювання, то дітей, посторонніх і всіх приїжджих і проходящих селища Дубового. Ми стараємося вивозити постійно, не лише тепер. Ми вивозимо листя. Там, коротше, вони, одна людина нас попросила, що вони будуть робити як тіпа, ну як вам сказати, у яму класти, вони перегниває, і потім, бо я так догорив. Там із одну людину, що кажу, можете взяти це листя і перегнує зробити, і удобрення може бути на слідуючий рік, ще навіть можете картошку посадити і так далі, щоб просто не палити його. Екологи стверджують, що при спалюванні листя виробляються шкідливі речовини, через які у людей загострюються хвороби легень, серця, а також з'являються онкологічні захворювання. З димом у повітря також вивільняються діоксини, одні з найотруйніших для людського організму речовин. Додаткова проблема полягає в тому, що з листям, як правило, горить і безліч різноманітного сміття, що в рази посилює забруднення атмосфери. Шкода для здоров'я, звичайно, від цього також є. І особливо в осіб, які мають певні захворювання. І звичайно, для всіх людей доброї волі. І з цим треба системно боротися на всіх рівнях. Це екологічне виховання, екологічна освіта, а також і робота церкви. Щороку ми даємо відповідні звернення, системно працюємо з цим. Варто додати, що спалювання сухого листя і трави заборонено законом. В разі його порушення передбачена адміністративна відповідальність, а саме накладення штрафу в розмірі від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а в деяких випадках навіть кримінальна. Тому, якщо ви застали людей за цією справою, зверніться в пожежну службу або правоохоронні органи. Подбайте про навколишнє середовище, власне здоров'я і безпеку оточуючих вас людей. Наближається 1 листопада – день вшанування пам'яті померлих. На Закарпатті, як і в інших регіонах України, наслідуючи західну традицію зберігати пам'ять про тих, кого з нами нема, 1-2 листопада йдуть на кладовище із квітами та вінками. Часто вірники приносять на цвинтар різнокольоровий пластик у вигляді штучних квітів і вінків, як правило, не задумовуючись про те, що ця практика шкідлива і не має нічого спільного із душею померлого. Священнослужителі одноголосно з екологами висловлюють стурбованість через негативний вплив пластикового сміття на довкілля і закликають замінити ці вироби на природні матеріали та звернути більше уваги на духовну сутність традицій поховання. Ми коли приносимо квіти живі на могилу, і взагалі все, що ми приносимо, там свічку запалюємо, то є проявлення нашої любові
до того усопшого, якого вже рядом не є. Ну і, наприклад, ми коли проявляємо до когось любов і таку повагу, честь оказуємо, ми то стараємося робити особливим образом. Наприклад, на день народження ми не даримо пластмасові квіти і не приносимо пластмасовий торт. Все, що із пластика, воно у нас асоціюється з якоюсь такою китайською подділкою. Тому, коли ми хочемо прийти і уважити свого усопшого родича, чи там знакомого, близької нам людини, треба то робити з определеною повагою. Тому жива квіта – то є наше вираження любві до того усопшого, котрого ми її приносимо. Якщо ми приносимо вже таку пластмасову, ми приносимо її так економимо, якусь таку дешеву подділку, то виглядає не дуже уважительно і красиво. Вже майже тиждень Закарпатська обласна станція переливання крові через соцмережі кличе донорів. Шановні краяни, у нас обмаль крові для хворих. Охочих допомогти хворим землякам чекаємо на кроводачу. Здавати кров не тільки почесно, а й корисно. Чекаємо для здачі крові у нашому закладі із 9 до 14.00 із понеділка по п'ятницю. Кров – це життя, допоможіть тим, хто її вкрай потребує. У дефіциті майже всі групи крові. Гостра потреба донорів першої групи резус-мінус та резус-плюс. Великий попит на другу групу резус-мінус. Донором може бути кожен дієздатний українець віком від 18 років. Жовтень у католицькій церкві – місяць особливого почитання Богородиці, цариці Святої Вервиці. З цієї нагоди духовники міста разом із молоддю зібралися на традиційній божественній літургії у соборі святих рівноапостольних Кирила та Мефодія, аби дізнатися більше, що символізує Вервиця, та разом помолитися за мир в Україні і цілому світі. На заході були й мої колеги, тож далі більше. У соборі святих рівноапостольних Кирила та Мефодія священнослужителі Мукачівської греко-католицької єпархії разом з молоддю міста зібралися на молитовних чуваннях. Діти кажуть, такі заходи відвідують з великою цікавістю, адже вони не обмежуються молитвою, а ще й мають навчальну складову. Взагалі питання зараз молоді в церкві є дуже актуальним і дуже таким, можна сказати, болючим. Тому я вважаю, що залучення молоді тепер до церкви і такі заходи зробити це дуже добре, оскільки молодь, можна сказати, не дуже ходить до церкви, тому всі стараються, священники, діти, люди стараються залучити їх. За словами духовників, молитовні чуювання для молоді організовують щоквартально. Оскільки жовтень у греко-католицькій церкві вважається місяцем особливого починання Богородиці, цариці Святої Вервиці, то й служба цього разу була присвячена саме цій темі. Вервиця символізує добро, яке Бог пересилає через цей рожанець, який допомагає нам в житті, тому що для мене Вервиця – це символ Божої любові, яка допомагає у житті. Що це дає для молоді? В першу чергу, то є підтвердження десь такої ідентичності. Щоб молодь, яка не є осторонь, тої такої давньої молитви церкви, яка є молитва святого Рожанця. І чи треба спонукати молодь? Ну, багато хто молиться, знає цю молитву у своїх родинах, сім'ях, а дехто декого пробуємо й далі навчати цієї молитви. Слід зазначити, що молитва на Вервиці протягом цілого місяця у знак особливого вшанування Пресвятої Богородиці – це всесвітня ініціатива, яку започаткував Папа Римський Франциск. На теперішній час ми маємо чотири таїнства. Це є страсні, радісні, славні і таїнства світла, де розважається над біблійними подіями із життя Ісуса Христа і Пресвятої Богородиці. І молимося Богородице Діво, прославляючи Богородицю. Бо дуже часто молодь носить Вервиці як атрибут біжутерії, або ми дуже часто це бачимо в когось в авто, висить на дзеркалі і щось вона там робить. Зараз ми зібралися для того, щоб їм показати і розказати, що для чого воно призначено. Варто додати, Вервиця – це нанизані на шнурок або стрічку намистини чи вузлики, які у давнину були необхідні для підрахунку молитов. Нині Вервиця символізує драбину, котра через молитву веде людей до Бога. День працівника соціальної сфери відзначають в Україні першої неділі листопада вже два десятки років поспіль. З нагоди професійного свята в атріумі Закарпатської ОДА понад півсотні краян, причетних до галузі, нагородили почесними грамотами. Серед них – працівники соціального захисту і страхування, пенсійного фонду, центрів зайнятості, держпраці, соціальних служб у справах дітей, сім'ї та молоді, осіб із інвалідністю, територіальних центрів області. Представники органів соціального захисту і страхування, пенсійного фонду, центрів зайнятості, держпраці, соцзахисту осіб з інвалідністю, служби у справах дітей, центрів соцслужб, сім'ї, дітей, молоді, територіальних центрів відзначатимуть у неділю День працівників соціальної сфери. Важливість полягає в тому, що ми здійснюємо догляд за бездомними людьми. Це, в першу чергу,
чергова наша задача. Досить важко працювати, тому що контингент людей досить важкий, специфічний, але ми мусимо все зробити для того, щоб вони почували себе як вдома, були в дружній сім'ї, і в цьому наша задача полягає. Допомагати обездоленим людям, які потребують стороннього догляду, які потребують постійного догляду на даний час. Це люди похилого віку, які є одинокі, які залишилися один на один з судьбою. У нас у територіальному центру знаходиться 26 людей, з них 6 лежачих людей, які знаходяться у дуже тяжкому стані, тому їм не потребується лише один раз чи два у неділю допомога, потребується постійний догляд. В цілому лише соціальний захист – це близько 5-6 тисяч працівників Закарпатської області, а органи соціального захисту населення безпосередньо – це близько тисячі працівників, які безпосередньо працюють в управліннях соціального захисту населення. Щороку, першу неділю листопада, відзначається це професійне свято. Запроваджено воно було в 1999 році указом президента, і фактично цього року це в нас буде ювілейне свято, 20-річчя. З професійним святом всіх причетних до соціальної сфери краян привітали в атріумі Закарпатської обласної адміністрації. Ваша повсякденна праця є не лише сумлінним виконанням своїх професійних обов'язків, а й проявом найкращих людських якостей творити добро і стояти на сторожі соціальних гарантій в ім'я більшості простих закарпатців, мешканців нашої області, які потребують цієї підтримки. Ви робите велику і надзвичайно важливу роботу. Виконуєте гідно, виконуєте професійно і на ім'я, на службу кожного із вас немає. І через ми вам ще вдячні за це. Щастя вам годинного, благополуччя і саме важливо миру. Понад півсотні працівників соціальної сфери Закарпаття за сумлінну працю, вагомий внесок та професіоналізм нагородили почесними грамотами обласної адміністрації та обласної ради. Ужгород отримав власні туристичні стікери у Вайбері. 42 вайбер-стікери для обласного центру розробили ужгородські ентузіасти. Стікери безкоштовні для завантаження у відкритому доступі. Вони є ще лише 3 дні, проте тисячі людей вже користуються ними. Так, цей проект розроблений передусім для туристів. Зокрема, тут можна знайти стікери «Я їду в Ужгород», «Я на Петефі», «Візьми парасольку» зі знаменитої туристичної локації із вулицею Парасолік у Пасажі, або ж «Хочу солоденьке», де замість літери О знаменитий торт «Ужгород Валентина Штефаньо», або ж відомі ужгородські фрази на кшталт «пой на кавіль» чи «пой на напку». З 26 жовтня по 4 листопада в румунському місті Констанца триває чемпіонат світу з армреслінгу. У змаганнях беруть участь більше 1300 спортсменів із 54 країн. Приємно відзначити і успіхи збірної України, спортсмени якої вже вибороли кілька призових нагород. Особливо радіємо за 14-річну закарпатку Богдану Лехман, яка отримала у своїй ваговій категорії титул чемпіонки світу, обійшовши росіянок. Тренуй спортсменку батько Богдан Лехман. Приєднуємось до привітань. Наразі у мене все у підсумковій програмі «7 днів». Дивіться про таке. Дифтерія, іноземці та ставлення – без паніки. Сесійні питання – чому не добудували? Не несіть пластик – нове уставлення до пам'яті близьких. На цьому буду з вами прощатись. Хорошого настрою і бережіть себе. Залишайтесь із телеканалом «М-Студіо».